длинный, темный, очень длинный, на букву. Перші кроки, ой, які важкі. Болить спина і ручка тисне на груди. У ці нелегкі перші не хочуть. Нами вихователь вчитель, перші дні ведуть за руки нас, у вовки виправляючи навчання, терпіння не лише цей час. Які ми раді, світлу днину, вчительку першу зустріч, рідну школу, шкільну родину, українського роду віч. Ми йдемо за мріяні сіні, наші свіжі сели скрепну. Дуже наша країна і на школу дуже шай. Слухайте їм гарно.